Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Кентавр 504FK. Прям футбольний клуб. Починаємо потихеньку його огляд. Давайте зразу, щоб вас не томити, 11400 його ціна. Зовні маємо що? Маємо кабіну. Додаткове світло маємо спереді, плюс маємо склоочисник спереді. Якщо переходимо назад, то ззаду ми тільки маємо світло. Ліва-права дверка відкривається, відкривається задня ляда. Плюси-мінуси дверок. Відкривається повністю навстяж, це хорошо. Якщо зловите камінця, це погано. Треба буде міняти всю дверку. Грошей вона стоїть, повірте мені. Є. Тепер давайте, скажімо так, самий головний нюанс по кабіні ми з вами обсудили, що вона є. Потім ми всередину заліземо, а зараз підемо вздовж по тракторцю. Отже, до речі, перед тим як почнемо, може хтось десь там напише якийсь коментарій, може навіть скине мою силочку на моє відео ребятам із Кентавра, тому що такий прикол, дивишся в них на сайті одна інформація, дивишся їх огляд, зовсім друга інформація. Тобто трошки теряєшся в інформації, кому вірити, того, що на сайті, чи того, що вони розказують. Так що отак. Так що, люди, приводьте свої сайти і YouTube-канали якось до одного знаменника. Отже, погнали. Маса 1996 кг. Маємо грузи спереді. Будь ласка. 11 кг грузик, 4 штуки. Сміло ще можна 2 додати. Ну, на даний момент у нас 44 кг на передку. Плюс ззаді. Тут нічого не написано, крім JH, і все. Но по завіренням тут 22 кіло. Тобто на задню оську додатково з двох сторін, якщо взяти сумарно, 44 кілограми також є. Виходячи з його маси, тягове зусилля, я так предположу, що в нього в районі 1000 кілограм. Плюс-мінус. Даже мені здається більше в сторону плюса, чим мінуса. Єсть. Довжина. Довжина даного апарата. Дивіться, міра в довжину іменно по цей світильник. Якщо що, то можете його зняти, буде трошки коротший. І по навіску, як вона зараз в даному тракторцьові. В даному тракторцьові вона зараз майже рівна, то виходить в такому положенні його довжина 363 сантиметри. Висота, народ, отут я вам кажу сміло, менше, ніж 2,60, в гараж його ніякий не заганяйте. Тому що опасно, дуже опасна штука може бути. Дивіться, бачите, крюки, ну крюки нижче, там вон виїмка йде. І та виїмка, зараза, під люк, вона доволі таки висока. Я так примірявся, кажу, 2,60, оце вам золота серединка, менше його навіть не пхніть, тому що можете кришу собі знести. Є. Колеса спереді 8,3 на 20, ззаді 12,4 на 28. Колія внутрішня в нього 91,5, центральна 1,20 м, зовнішня 148,5. Єсть. Давайте ще зразу тако. Зараз до колії назад перейдемо. Подивимося. Якщо брати кліренс, зараза високий. Дорожній 42 см. Якщо брати агро, то бачите, посередині я міряв чисто до зливної пробки. Якщо ще взяти зливну пробку не в счет, то ще там 1,5 см виігруєте. Ну так, виходить 36 см. Гур двосторонньої дії, циліндр якому не якому захисті, але я думаю, ви в ньому сильно ганяти по території, де заникані пеньки в траві, не будете. Чому ми перейшли назад? Ну, колію вам вже сказав. Дядьки з Кентавра кажуть, що в чому плюс цього тракторця? Плюс його в тому, що ми взяли 50-сильний двигун, поставили на базу для 50-сильного трактору. Тобто вони не робили так, що
трактор, база там 24-ки, ми ставимо 50-ку, або база 40-ки, ми ставимо 50-ку. Тобто вони заявляють, що це 50-сильного трактора база. Я же перед тим, як знімати цей відос, я собі на підсознанні заявляв, що це, грубо говоря, 40-ка, як на мене, з запасом 10 коней на вом. Бо якщо рівняти ДТЗ 40-очку і Кентавра 40-очку, то вони, скажімо так, плюс-мінус однакові. Ця 40-очка навіть в деяких місцях буде набагато потужніше виглядати. Рівняти з ловелом немає сенсу. Набагато кревше і більша чортовина. Ну і стоїть набагато більше. Тепер підкапотка. Підкапотка в нас КМ-495БТ. Мотористи, питання до вас. І тепер загалом до всіх людей дам вам коротеньку відповідь. Якщо ви хочете взяти тракторець і, наприклад, це якийсь там скаут, шмаут, форте, петарда, ракета, бомба і тому подобне, я всім раджу дивитися на наступне. Берете двигун, який двигун, забиваєте в інтернеті модифікацію двигуна і дивитесь по запчастинах. Є запчастини на двигун, отличний трактор, беріть. Все остальне знайдеться. Якщо заб'єте ось цього абревіатуру, то вам видасть аж ровним счетом нічого. Но, якщо заб'єте КМ-490, стільки вибиє запчастей, що ви в шокі будете. Просто до чого веду? Знаючи китайців, то там що 495, що 490, різниця може бути десь там в ході якогось поршня, в міліметражах і тому подібне. Це я так думаю. Хто з цим стикався, іменно стикався, що розбирав ліс, дивився, що ремонтує ці трактори, то можете нам сказати, як воно є на самом ділі. Бо, як правило, там 90% запчастин, вони взаємозамінні. Китайці не будуть робити кожну модель унікальною. Їм треба так, щоб можна було цей мотор поставити на різні трактори, і це займало буквально не то, що часи, а минути. Бо їм головне, що? Продати, щоб в них воно не стояло на майданчику. Значить, об'єм мотора 370 см кубічних, обороти 2400, витрата палива 249 грам на кВт-годину, масло 8 літрів, якщо вірити тому, що написано на тому їхньому сайті, влазе в картер, в бак влазе 55 літрів солярки. Маємо два інша, як завжди. Один інша для чого? Для того, щоб ваші ручки не уставали крутити руль. Другий інша йде вже на навісочку. Кроме того, давайте ж відкриємо цю чортню. Попробуємо одною рукою. Получиться. Відкриваємо. Дивимося під капоточку. Покрасяно. От вам на пам'ять іерогліфи. Все хорошо, красиво. В гофрочки. Два газових упорчика, не поскупилися. Ребра жорсткості присутні. Плюси. До вашої електроніки легко долізати. До різного роду релюшок предохранителів теж дуже легко долізати. Це плюс. Що не треба нікуди там лізти, щось десь шукати. Хтось може сказати, плюс. Повір мені, плюс, бо якщо прийшлось би знімати отой короб всередині, щоб там щось поміняти з цього барахла, то ти б тоді поняв, що таке плюс, що таке мінус. Свічана кала, теж плюс. Зимою по-любому будете її використовувати, тому що що? Тому що у вас кабіна. Так що отак от. Фільтра багадільно, розширительний бачок, плюс. Антифриз собі лиєте і не губите його по дорозі. Пользуйтесь як машиною. Раз, два, три роки, хіба що підлийте там 200-300 грам, смотря як будете його використовувати. Тож плюсик. Мєлоч, но приємно. От на таких мєлочах ти все-таки починаєш деякі трактори з нижнього сегмента і любити. Що у вас то все діло нагріється, не так, що цей сапун десь тут і буде воно вас хлестати, а отут. Все. І плюс не буде забиватися різним болотом і тому подібним. Є. Давайте закриємо. Акуратно.
LED, лінзи, діоди, все світиться, сверкає ночі дуже красиво. Просто загляденье. Єсть. Дальше. КПП. КПП. 4 передачки, плюс повишені, понижені, плюс реверс. Итого. 8 вперед, 8 назад. Тоже для любителей скорости. Будете гоняти. Ого. Плюс сцепление дводисковое. Якщо будете цепляти, давайте так, наше вам тут дводискове сцепління. Якщо будете цепляти любий інвентар, який працює від ВОМа, з дводисковим вам буде набагато краще. Тому що сіли, завели, починаєте працювати, то у вас, грубо говоря, спочатку почне працювати ВОМ. Якщо ви вцепите фрезу, то у вас почне фреза колотитися. Ви вже тою фрезою собі ямку підриєте, і трактор буде готовий до того, що зараз він піде пахати. Відпустили повністю сцеплення, трактор поїхав, у вас все працює. Якщо ж на однодисковому сцепленні, то, звісно, це все діло відбувається одномоментно, і трактор трошки переживає нагрузочку. Єсть. Гідросистема, не пам'ятаю, чи сказав, роздільна. ВОМ 540 і 1000 оборотів. Ну, в деяких істочниках пише, що не 1000 оборотів, а 720. Тоже було б цікаво, щоб завод пояснив, кому вірити. Заводу, інструкції, чи якимось шалєвим пацанам, таким як я, які десь все діло вичитали. Ну, а для вас, як покупців, то все-таки вам це буде полезно, бо ви хоч будете знати, куди дивитися, що тицяти і що питатися. Може, хтось вам да й щось розкаже. Навеска. По навеске теж глушняк. Ніхто нічого не каже, але якщо підійти до цієї навесочки, на ню подивитися, порівняти її з іншими 50-ками, я думаю, 700-800 кілограм вона підніме. Більше? Ну, блін, я не бачу смисла. Більше вже треба брати навісне, яке буде на колесиках їздити. Хоча, ці всі пальці, ця вся штука виглядає дуже крепко, що вона може це все діло потягнути. Для сравнення, ось сороковочка нехіла від ДТЗ. Ну тут теж так. Я б сказав, тут навіть покрепше виглядає, іменно кріплення навіски. Захист дурнів. Хай лучше тут вас відірве, якщо будете гнатися, чим відірве ті вуха. Хоча вуха виглядають крепко. Усилитель. Кажу, 700-800 кілограм, я думаю, вона візьме, ну, навіть не 700-800, 800 кілограм вона візьме. Взагалі, 50-ки там всі пишуть, що 900-950 в цих пределах вони розчитують, що мають піднімати задню навісочку. Ну, зараз ліземо в кабіну і заснімемо вам кабіну зсередини. Отже, друзі, залізли ми в кабіну. В кабіні дорого-багато. Як люблять сільські пацани. Все в кожі, в строчки. Подлокотник зліва. Подлокотник справа. А-ля заточка під алюміній. Навіть не хром, алюміній. Хром он вам збоку є. Панелька приборів. Світло, коли включається, багадільно. Датчиків на все, що тільки можете уявити. Як в машині. Сів, заїхав. Верніше, сів, завів і працюєш. Є світло, потолок. Потолок, бачили там, який під люк заточка зроблена? Якщо захочете дорожче трактор, ну з люком, я думаю, ви зможете договоритися, вам з люком притарабанять. Люк встановити можна. Маємо пластмаску обтягнутою тканю. Ткань розумна, бачите? Не чорна і не світла. Бо, як би казалось дивно, на світлі, ну ясно, що було, то видно, ну і на чорній зараза теж видно. На цій пилюку буде менше видно. Так що отак от. Тут, а знов, отсилка до дорого-багато, воздуханчики, бачите, під дерево все оброблено. Бог ти мій, красота. Колоночки, теж все, аудіопідготовка повним ходом зроблена. Тут ще щось має бути, але нам сюди його не вкрутили. Маємо що? Маємо магнітофон! Весь, бачите, народний, китайський, все як має бути. Флешку можна вставити, карту пам'яті можна вставити. MP3, бачите, читає, це вже хорошо. Є. Народний вентилятор, тобто кондьор вам буде дути літом.
щоб ви не змерзли. Для гурманів по зварних швах, дивіться, як зроблено. Отак. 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 Надіюсь, видно. Як на мене, я краще не зварю, а ви тим більше краще не зварите. Упорчики, розкосики, все є. Газовий упор один. Газовий упор другий. Плюс можете, дивіться, бачите, на провітрювання ставити, коли будете працювати. Керування світлом і склочисниками плюс вентилятором присутнє. Ось до пимпочка, свіча накала, бо буває хтось купить, каже, а де вона включається, як вона вимикається. О, пожалуйста, є. Світло, габарити, повороти, гудок присутнє. Ключ у замку зажигання. Крутілка, ла-ла-ла-ла-ла, щоб можна було вам легко крутити. Газовий упор зліва, газовий упор справа. Ще нюансики по кабіні, дивіться. Бачите, вроді би все хорошо зроблено, але якщо ви придивитесь, бачите, вон є нюанси. Цей пильник є, але його треба було би під цю всю лабуду запхати, а то він звідти вилізе і пилючки може трошки попадати. Ну, я думаю, це пару минут роботи, і все буде у вас хорошо. Ваша головна задача – це все змастювати, щоб воно було далі таке гарне і красиве. Виглядає воно, звісно, на взгляд дуже бомбічно. Коробка. Коробка, вибачайте, не буду ламати, розцегосювати, ну там, як на мене, должно бути, як завжди, пару плюшок-заманушок від кентавра. Якщо колись побачимо цей трактор без цього всього, то іменно коробка буде незамутна, то я вам покажу. Отак. Плюс ще в тому, що всі органи керування по бокам, ну я вам скажу так, щоб цей руль двигався сюди, о, трошки наперед, може він двигається, але я облазив, я ні одного речашка не побачив. Як для мене, руля туди подати, наперед, було б краще, бо ці всі речаги повишених, понижених, реверсів і коробки передач, на праву сторону ви вилазити не будете однозначно, тому що у вас тут, дивіться, тормоза, газа мішають. Можна ногою зацепитися і з топчака піти до туди в чорнозьом. Плюс оцей речаг перемикання теж вам заважає. З цієї сторони, якщо розібратися, вам тільки оце буде заважати. Ну, воно заважає тільки того, що у вас руль близько до вас поданий. Ну, не знаю, може, якщо ви по комплекції трошки менший, тоді да. Кстати, сміло дядько до 180 кг сюди може влазити, він головою ніколи не достане. З ростом десь 2-2-2-2-10, мужик влізе любий. Місця йому хватить. Отак от. А так, плюс обзорність бомбічна, мінус дорогі двері. Розіб'єте, триндєц буде. Тому можу сказати, що можете не поскупитися і поклеїти пленочкою знайти. Не треба шукати цю на машини. Супер-пупер можна обичною, по-дішовому, і буде вам то, що треба. Навіть цю затіняючою сонце, воно в епіцентрі коштує щось порядка 24 гривень. Приклеїли, там хоч втрісне, то може хоч не так розлетиться все по кусках. Що ви бачите? Ай, там погано сонце. Давайте сюди. Що ви бачите? Правильно. Болти не торчать, заглушки поставили. А то, вроді би, візьмуть трактор, продають все чинчинарем, а там саморез по металу торчить. То жовтого, то чорного цвіта. Ну, Китай. Маємо, що маємо. Зато ціна. Все, народ, я завжди всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Пол рівний. Та-да-да-да. Все. Всім до побачення.